Боєць 72-ї окремої механізованої бригади імені чорних запорожців Сергій Карпик приїхав із фронту і одружився з коханою Оксаною. Наречені чекали на весілля понад рік. Пропозицію Сергій зробив мені ще в минулому році, 14 лютого. З такими обставинами, на жаль, вирішили відсвяткувати легеньке, таке сімейне в дружньому колі, сімейному теплому невеличке весіллячко. Після початку повномасштабного вторгнення російських окупаційних військ Сергій Карпик вступив у добровольне формування номер 3 Івано-Франківської громади. Згодом у травні воїн мобілізувався до лав Збройних сил України. Під час бойових дій у серпні боєць отримав контузію та приїхав на реабілітацію додому. Нас привезли вже в Івано-Франківськ з Дніпра. З лікарні перевели нас до нас в лікарню, воєнний госпіталь 23 серпня. Вона вже до мене приїхала в лікарню вечором. Сергій освідчився Оксані 14 лютого 2021 року під час подорожі до Єгипту. До того вони зустрічалися 4 роки. Я собі спланував, що це буде на березі моря в Єгипті, на заході сонця, при гарних таких краєвидах. Ну, це було дуже романтично, неочікувано, але ми щасливі і любимось. Наречені запланували весілля на 17 вересня 2022 року, і війна не завадила їхнім планам. Гучне весілля молодята відклали до перемоги, а поки вирішили розписатися. Війна несла свої корективи, поки що у нас розпис, а далі надіємося, що війна закінчиться і буде в нас гарне, веселе українське весілля. Бійці 72-ї окремої механізованої бригади імені чорних запорожців, які зараз воюють на Донеччині, записали відеопривітання для побратима із передової. Для наречених це стало несподіванкою. Дорогі Сергійку і Оксанка. Ваші мости об'єднались. Чекаємо на запрошення на весілля. Після перемоги. Або тут. Ми знайшли гарне кафе в Донецьку. Відеозйомка весілля з дрона буде? Так, чекаю його назад в струю. Нема кому в окопі сидіти. Ми всі з побратимами вас вітаємо. Ми вас дуже любимо, ми вас всі обнімаємо і ми тебе чекаємо. Треба робити роботу. Василь Скрипка, Діана Яців, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.